Усім привіт! Квашені кабачки та огірки. Жодне літо не обходиться без цих засолених овочів, які залишаються для бродіння. Це надає їм особливого смаку та аромату. Ферментовані овочі не тільки смачні, а ще й корисні для нашого організму. Розумію, що навряд чи нова інформація буде для вас, але можливо відео нагадає вам, щоб ви це приготували, поки сезон овочів. Для цього на дно банки додаю стандартний набір ароматної зелені. Для підсилення смаку обов'язково листя смородини або вишні, зонтики кропу та хрону і лаврове листя. Обов'язково часник та чорний перець горошком. Якщо любите гостре, додавайте гостру перчину. Готую у 2-літровій банці. Дуже смачні виходять квашені цукіні та кабачки, але важливо, щоб вони були молоді, з ось такою тонкою шкіркою ззовні, яку не потрібно очищати. Або ж беру зовсім маленькі, в яких ще немає м'якоті. Розрізаю повздовж і обов'язково зрізаю м'яку середину із зернятами. Під час квашення вона стає м'яка та несмачна, тому роблю це завжди. Ось так. Вкладаю підготовлені кабачки у банку, зверху листок хрону і сіль. Солі на 1-літрову банку 1 столова ложка зверху. У мене 2-літрова банка, тому додаю 2. Заливаю некип'яченою прохолодною водою, накриваю капроновою кришкою. Огірки так само. На 1,5-літрову банку 1,5 столових ложки солі, тобто 2 ложки неповні. Залишаю бродити при кімнатній температурі на 2 доби. В кінці другої доби можна уже їсти кабачки. Вони просолюються швидше. Якщо ви не квасили кабачки та цукіні, обов'язково це зробіть саме таким способом. І такі квашені кабачки стануть для вас обов'язковою стравою в сезон овочів. Огірки готові уже на 3-ю добу. Потім банки переміщую в холодильник, щоб не перекисали. І, до речі, розсіл не виливаю. Потім використовую його 2-3 рази, поновлюючи тільки свіжими кабачками чи огірками. І, як правило, вони тоді виходять із більш насиченим смаком та швидше проквашуються. Друзі, готуйте, а я усім бажаю смачно їсти і бути здоровими!